Сніг на голову, бравурні звіти комунальників та численні затори на дорогах. В Україні негода. Закон проти. Конгресмени не дозволили Дональду Трампу залишити НАТО. І харчова лихоманка. Британці скуповують продукти в очікуванні некерованого Брекзиту. Про актуальне та важливе протягом середи 23 січня говоримо в новинах на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. На сході України минулої доби зафіксовано 4 ворожі обстріли. Окупанти били з гранатометів та стрілецької зброї поблизу селища Золоте 4, а також у районі Красногорівки та на приморській ділянці фронту. У відповідь наші оборонці знищили 2 бойовиків. Поблизу Мар'їнки російські найманці відкрили вогонь по працівниках ДСНС, які розміновували територію для ремонтних робіт на газогоні. Поранення дістав сержант служби цивільного захисту. Зараз він у шпиталі. Стан його здоров'я задовільний. Комітет ПАРЄ з питань політичних відносин і демократії схвалив доповідь України щодо ситуації в Азовському морі. Про це повідомила Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова у Фейсбук. У проєкті резолюції йдеться про ескалацію напруженості в акваторії Азова і загрозу європейській безпеці. Окремо наголошено на необхідності звільнення полонених українських моряків, забезпечення судноплавства та засудження будівництва мосту через Керченську протоку. Термінові дебати у ПАРЄ щодо цієї резолюції відбудуться вже завтра. Підтримати на завтрашніх дебатах у ПАРЄ поправку до резолюції, яка визнає російську агресію на морі військовим конфліктом, а захоплених українських моряків військовополоненими, закликали європейських політиків родичі полонених моряків. Прес-конференція за їх участі відбулася сьогодні у Страсбурзькому палаці Європи. За словами членів родин, статус військовополонених дозволить надати 24 бранцям Кремля кваліфіковану медичну та правову допомогу. Зараз нашими моряками опікується група з 30 адвокатів під керівництвом знаного російського правозахисника Миколи Полозова. Назвати речі своїми іменами. Воєнопленних – воєнопленними. Вооруженный конфликт – вооруженным конфликтом. Россию – страной агрессии. Вопросы к освобождению лежит не в юридической плоскости, а только в политической. И зависит от решения одного человека. 20 може сягнути кількість жертв масштабної пожежі на 2 танкерах під прапором Танзанії, яка вже 3-ю добу триває у Чорному морі. На цей момент підтверджено інформацію про 10 загиблих та 12 врятованих моряків, і ще 10 людей зникли. Утім, за температури повітря мінус 4 шансів на їхній порятунок вже не залишилося. Наразі додаткової інформації про долю членів екіпажу немає, і натомість з'являються дані про самі постраждалі судна. Зокрема, як повідомила агенція Reuters, посилаючись на власні джерела, один із танкерів перебував під американськими санкціями за транспортування палива до Сирії. Відтак йому було заборонено заходити у російські порти. Не маючи змоги завантажитися у порту, судна перекачували зріджений газ просто в морі. Ця небезпечна операція і призвела до пожежі. Полум'я спалахнуло ще 2 дні тому, охопивши обидва танкери, один із них горить і досі. Літак радіоелектронної розвідки США почав патрулювати Чорноморське узбережжя. Місія Boeing RC-135V стартувала сьогодні зранку. Літак-розвідник облетить береги окупованого Криму та Чорноморське узбережжя РФ в районі Новоросійська. Розвідувальне судно базується на авіабазі Суда-Бей на острові Крит у Греції. Літак має спеціальне радіотехнічне обладнання і призначений для збирання, оброблення та передавання розвідувальної інформації. Нагадаю, зараз в Чорному морі також знаходиться ракетний есмінець «Дональд Кук» військово-морського флоту США, який від початку тижня перебуває у порту Батумі. Американські спецслужби попередили про загрозу з боку Росії, Китаю та КНДР. Про це йдеться у новій національній стратегії розвідки США на наступні 4 роки. У доповіді зазначено, що КНДР має намір створити нову ядерну зброю, а Москва і Пекін спробують скористатися ослабленням міжнародного порядку і кинути виклик США. Особливу увагу американські розвідники планують приділити кіберзагрозам. Більшість із них надходитиме знову ж таки від РФ та Китаю. Ще частина – від терористичних та кримінальних угруповань.
Загроза, яка падає з неба. Негода вирує в Україні. У Київській, Житомирській та Черкаській областях сьогодні потужні хуртовини. У цих регіонах вже оголошено штормове попередження жовтого рівня небезпеки. І за даними Укргідрометцентру, у більшості областей очікують снігопади, хуртовини та ожеледицю. Як підготувалися до такої зміни погоди у столиці, з'ясовували наші кореспонденти. Засипати Київ снігом почало ще зночі, а вже від самого ранку рух транспорту був паралізований 9-бальними заторами. І легкові автівки, і громадський транспорт вибилися зі звичного графіку. Люди годинами чекають на зупинках. Дуже важко. Я виїхала з других теремків, дуже важко. Не було маршруток, не було тролейбус, довго чекала дуже. На бульварі Лесі, напевно, 40 хвилин стояли, якщо не більше. Хоч столичних водіїв попереджали про негоду і просили утриматися від поїздок, дороги вщент забиті машинами. Власники автівок скаржаться, проїхати майже неможливо. Я їхав зі сторони Житомира, в Київ. Ні розвороти не посипані, взагалі ніхто ніяких рухів. Бачив одну машину, яка стояла в районі Чайки, просто тупо стояла. Я по роботі тут, і мені без машини не можна. За таких погодних умов поліція, рятувальники та комунальні служби працюють у цілодобовому режимі. Снігопад не вщухає, тому і чистити дороги потрібно безперервно. Машини у нас, водителі помінялися на ходу, і машини працюють у цілодобовому режимі. Ми сьогодні зачищаємо, посипаємо, і знов зачищаємо, і знов посипаємо. У столиці вже випало 10 сантиметрів снігу, очікують до 20. Працівники київських дорожніх служб згадують про досвід більшості європейських країн. Мовляв, за таких умов усе перекривають, а в нас же з негодою борються. Работу сегодня Киевавтодор начал с полуночи. В 0.40 первые единицы техники уже были на улично-дорожной сети. Количество ночное было порядка 350 единиц техники. Одновременно с ними работало до 50 бригад. Это ручная уборка, которая осуществляется на ступеньках подземных, надземных пешеходных переходов, места остановки автобусов. В'їзд у Київ великогабаритного транспорту, попри застереження синоптиків, заборонили тільки сьогодні – 17 по 21 години. Як наслідок, на дорогах столиці та області від ранку десятки ДТП. В круглосуточном режиме находится несколько специалистов, которые производят мониторинг улично-дорожной сети. Одновременно осуществляется контроль за движением нашей техники при помощи GPS-навигации, которая оборудована наша техника. И мы видим, где какие задачи, какая единица техники выполняет. Комунальники обіцяють, в дорозі через негоду ніхто не застрягне. Опади прогнозують і на завтра, однак не такі інтенсивні. Анастасія Старовойт, Віталій Коваленко, новини, телеканал Інтер. І як ми вже повідомили, погіршення погодних умов спостерігається по всій країні. У східній і центральній частинах хуртовини та ожеледиця, на заході помірна сніголовинна небезпека. На деяких дорогах у 4 областях України – Кіровоградській, Миколаївській, Одеській та Київській – обмежено рух вантажівок. Поліція, рятувальники та дорожні служби переведені на цілодобовий режим роботи. Водіїв просять за можливості утриматися від поїздок, очікують, що завтра негода переміститься у східні регіони. Від 7-ї ранку Віра Олексіївна не випускає лопати з рук. Каже, такої багатої на сніг зими вона вже давно не бачила. За останній місяць майданчик перед її музичною школою вже обріз кучугурами. Цьому році як ніколи зима. Ми співаємо вивертати. Кучугури вже. Тільки 2 дні було таке тут замило, вигрибло. Думали, все, слава Богу, ще хоч день подихай. Ні, знову. Бачите, що робиться. Міські комунальники ще зночі посипають дороги сіллю та заливають реагентами. Але через сильний мороз вони мало ефективні. Тому всю техніку кинули на прибирання снігу. Щоправда, зізнаються, сил вистачає лише на центральні магістралі. Великий снігопад, близько 20 сантиметрів снігу прогнозується, випаде за 2 доби. Це природа і просто неможливо фізично зробити дороги. Прочистити дороги до асфальту під час снігопада. На обласній автостанції скасовано 30 міжміських рейсів. Віталій каже, з Жашкова до Черкас добирався на 1,5 години довше, аніж зазвичай. Як їхатиме назад, навіть не уявляє. Куди доїду, а там вже будемо дивитися. До Лисянки, до Лисянки. Будемо розвивати, будемо тягатися. Не будемо проривати.
Сніг сипле з ночі і на Кіровоградщині. Техніка не справляється з такою кількістю опадів. У Кропивницькому та області уже за годину після розчистки дороги знову замітає. У сільській місцевості до покращення погодних умов скасували перевезення школярів. Діти навчатимуться вдома. Скасували майже 100 автобусних рейсів. Наразі заборонений рух сімома автомобільними дорогами області. Такий снігопад на радість лише дітям. Вони від погоди у захваті. Класно. Мені, чесно, нравиться то, що сніжно. Ну, класно. А ось на Рівненщині дороги вкрила ожеледь, тож шляхи стали вкрай небезпечними, а ДТП – масовими. Одразу 4 автівки зіштовхнулися неподалік Костополя. Травмовані троє дорослих та немовля. Очевидці стверджують, дорогу взялися посипати вже після цієї аварії. За прогнозами синоптиків, негода вируватиме на сході, півдні і у більшості центральних областей України до завтра. Але ближче до ночі снігопад трохи вщухне. Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, Сніжана Сидорук. Новини, телеканал «Інтер». І далі у випуску до інших тем. У центрі реабілітації хижаків, що у Василівці Запорізької області, рятують тварин із Покровського звіринця з Донеччини. Звідти днями привезли 6 ведмедів та 4 левів. Однак одного представника родини котячих врятувати не вдалося. Якої допомоги потребують хижаки та чому вони були змушені переїхати, з'ясовували наші кореспонденти. Ну, состояние животного крайне плачевное, организм сейчас очень обезвоженный, скорее всего, это просто недостаток еды. Цей лев зовсім не схожий на царя звірів. Дивитись на нього просто боляче. Тіло хижака у кривавих ранах, він на силу ходить. Каждое из животных, которые там жили, они все жили отдельно, все жили в клетках. Ну, там 1,5-2 квадратных метра, поэтому друг другу травмы они не наносили. Но каждый был изолирован совершенно ну, в очень, скажем так, скромном объеме. Поэтому даже для того, чтобы развернуться, ну, для этого приходилось нанести себе травму. Кількіно тварини випускають у новозбудований павільйон. Вона жадібно припадає до води та їжі. Таких змучених тварин у Васильівському реабілітаційному центрі, де мешкає з півсотні хижаків, ще не бачили. Тут вони з'явились після скандалу із приватним звіринцем у Покровську. На сполох забили зоозахисники, які дізнались про нестерпні умови життя звірів. Власник тоді все заперечував. Ось вона 15 марта, буде 5 років, як вона у мене. Бачите, упитаний, мордатий, як має бути. А не то, що кожа до кості, з голоду здох і лежить. Утім, подібні аргументи не вплинули на зоозахисників. Вони домоглися, аби тварин тимчасово вилучили, допоки у Покровську для них не створять належних умов. Тим часом у Васильівському звіринці своє завдання. В первую очередь оказать медицинскую помощь, конечно же, откормить. До Васильівки тварин привезли тимчасово, каже Олександр Пилишенко. Як довго вони тут пробудуть, невідомо. Тож леви та ведмеді освоюють нові просторі вольєри, а ще радіють сусідам. Дехто навіть від того витанцьовує. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запорізька область. Завершити формування громад, передати повноваження на місця та підвищити компетентність місцевих службовців. Ось деякі з основних напрямків нового етапу децентралізації. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман вважає, що всі ці зміни мають бути затверджені у Конституції. За останні 5 років в Україні вже сформовано 876 спроможних громад. Місцеві бюджети зросли до майже 234 мільярдів гривень, а у власність громад передано 1,5 мільйона гектарів земель сільськогосподарського призначення. За словами прем'єра, зараз необхідно забезпечити незворотність реформи. Я сказав про те, що ця реформа успішна. Я думаю, що мільйони людей сьогодні можуть зі мною погодитись, оскільки бачать на власні очі в своїх громадах нові місця, нові дороги, нові місця загального користування, парки, сквери, нові садочки, нові школи, нові поліклініки, нові ФАПи, нові автобуси, нові тролейбуси. Фактично все те, що формує якість нашого життя. На швейцарському гірськолижному курорті Давос триває 47-й всесвітній економічний форум. У ньому беруть участь близько 3 тисяч політиків та бізнесменів. Олена Абрамович, моя колега, стежить за подіями на місці. Вона розкаже більше. Шатдаун, жовті жилети, Брекзит. В таких обставинах форум в Давосі ще не проводили. Навіть в часи світової економічної кризи було простіше, бо принаймні вихід з неї усі шукали разом.
Тепер кожен залишився наодинці зі своїми проблемами. Американська делегація остаточно скасувала свій візит за 4 дні до початку. Держсекретар США Майк Помпео звернувся до учасників форуму через телеміст. Ми чекаємо, коли Росія почне змінювати свою поведінку. Чи то поведінку в Україні, чи у роботі, яку вона здійснила, щоб вплинути на вибори тут, у США, вплинути на вибори у всьому світі. Це не поведінка країни, яка хоче бути частиною міжнародної спільноти. Найвагомішим виступом наживо першого дня форуму була промова новообраного бразильського президента Жаїра Болсонаро. Того самого, який раніше дозволяв собі сказати, що зґвалтування жінкам треба ще заслужити. На форумі Болсонаро закликав інвестувати у його країну. Ми хочемо бути зразковим урядом та відновити довіру, яку світ завжди мав до нас. Ми знизимо податковий тиск, спростимо правила для тих, хто хоче щось виробляти, інвестувати та створювати робочі місця. На майданчику «Український дім» дискутують про реформи та можливості у нашій державі. Ціль «Українського дому» – інформувати ключових інвесторів з усього світу, які зібралися тут в Давосі, про багато можливостей приїздити до нас та інвестувати. Думаю, у багатьох людей досі в голові не зовсім коректне розуміння щодо цих процесів, тож наше завдання – будувати позитивне сприйняття. Виступить тут сьогодні й український президент під час Національної інвестиційної ради. Петро Порошенко прибув до Давоса у передобідню пору і вже зустрівся з очільницею МВФ Крістін Лагард. Розмови тет-а-тет тут чи не головна причина візитів політиків, бо поки на відкритих майданчиках відбуваються десятки оглядових дискусій, за зачиненими дверима досягаються сотні конкретних домовленостей. З Давоса Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Червона лінія для Дональда Трампа. Конгресмени ухвалили закон, який заважає президенту США вивести країну з НАТО. Дмитро Анопченко про документи, які можуть змінити політичний розклад сил в Америці. У ситуації відкритого протистояння із президентом своє слово вирішили сказати конгресмени. Нижня палата ухвалила законопроект на підтримку НАТО. Фактично, єдина його мета – перешкодити Дональду Трампу вивести країну з Альянсу, якщо він раптом серйозно на це зважиться. Дискусія в залі була емоційною. Ми чуємо зараз від президента, мовляв, НАТО застаріло, мовляв, Альянс не відповідає викликам 21-го століття. Це взагалі не так. Ми в безпеці, поки є 5-та стаття, яка говорить, атака на одного – це атака на всіх. Що ж до Росії, то наші партнери по НАТО стримують її агресію, продовжують координувати свої дії і співпрацювати з нами. І ми не тільки готові до звичайної війни, але й до протидії використання Росією засобів війни гібридної. НАТО – це те, що відрізняє нас від Росії. Чому? Бо у нас є союзники, а в Росії немає. На відміну від традиційної процедури, коли конгресмени просто з місць викрикують «за» або «проти», цей закон спікер поставив на електронне голосування. Воно тривало 15 хвилин і прекрасно продемонструвало настрої у Конгресі. Проти – лише 22 людини, за – 357, зокрема і прихильники Трампа з його ж власної партії. Закон прийнятий. У Штатах за зовнішню політику країни відповідає президент, і формально Конгрес не може втручатися. Але тут є процедурні хитрощі. Законодавці розпоряджаються грошима. Ось і заблокували фінансування будь-яких дій Білого Дому, спрямованих на вихід з Альянсу. По суті, поставивши крапку в суперечках. Проте, серйозно налаштований Трамп, коли ставить під сумнів ефективність НАТО, чи це просто гучні слова, говорити він, як і раніше, зможе все, що завгодно. Але в діях буде скутий. Аналогічний законопроект розглядає зараз Сенат. Фінальний текст буде відправлено на підпис самому Трампу і вибухне скандал, якщо президент його не підпише. Але навіть якщо і так, в Конгресі достатньо голосів, щоб подолати вето. Це станеться. Адже на капіталістському пагорбі більше не приховують прагнення обмежити президента країни в його діях, якщо мова заходить про принципові для Америки питання. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Нові масові протести охопили Венесуелу. Люди виступають проти президента Ніколаса Мадуро. У Каракасі минулої ночі демонстранти побилися з поліціянтами. Останні застосували сльозогінний газ. За інформацією місцевих журналістів, унаслідок сутичок уже загинули 2 людей. У столиці Венесуели протестувальники будують барикади та б'ють у каструлі. У місті Сан-Фелікс на натовп підпалив статую колишнього президента Венесуели Уго Чавеса. Народ вийшов на вулиці за закликом опозиції, обурений спустошливою кризою, яка панує в країні.
Настольну гру під назвою «Наші в Солсбері» випустили в РФ. Про продаж оголосили у двох російських онлайн-магазинах. У грі герої-туристи подорожують картою Європи, остання точка – мій британське Солсбері. Маршрут героїв збігається із пересуванням двох працівників ГРУ, яких підозрюють в отруєнні колишнього російського розвідника Сергія Скрипаля та його дочки. У соцмережах насміхаються і пропонують дарувати переможцеві флакони з новічком, а ще випустити у продаж гру «Наші в Газі». Тим часом у Британії продуктова паніка. Британці масово запасаються продуктами на випадок перебоїв із постачанням харчів після Брекзиту. Покинути Євросоюз країна має вже за 2 місяці, але домовитися про упорядковане розлучення політикам досі не вдалося. Тож як перестраховуються люди в очікуванні хаосу після Брекзиту? Із Лондона про це розповість Світлана Чернецька. Спеціальна доставка для пенсіонерки Лінди Майл. Вона замовила Brexit Box. Це запас продуктів на місяць. Лінда не хоче, щоб Brexit застав її зненацька. Я просто непокоюся, що можливі перебої з продуктами. Найімовірніше, ціни підскочать. І хто знає, чи все буде доступне на ринку. Ситуація буде надто складна після Брекзиту, і я не хочу ризикувати. У коробці Лінди готова їжа, фільтр для води та рідина для запалювання. Джеймс Блек наповнив Brexit Box найпопулярнішими в Британії стравами. Тут індійське карі, мексиканське чилі та італійська паста. Усього понад 100 порцій. Ніхто в цій країні не розуміє, чим закінчиться Brexit. Навіть уряд не контролює цей процес. Тож я раджу людям взяти контроль в свої руки. І не обов'язково купувати мій Brexit Box. Підіть в магазин, запасіться рисом та макаронами, щоб бути готовими до всього. Джеймс вже продав сотні таких коробок, і що ближче 29 березня, дата Брекзиту, то більше замовлень. Переживання людей має серйозне підґрунтя. Зважаючи на політичні суперечки між урядом та парламентом, стає дедалі вірогідніше, що вихід країни з ЄС буде хаотичним. А це означатиме перебої з експортом і зникнення деяких продуктів з полиць магазинів, що стане катастрофою для багатьох в країні, зокрема і цієї лондонської піцерії. Наша найпопулярніша піца, Маргарита, постраждає найбільше, адже помідори, моцарелу та борошно для неї ми доставляємо з італійського Наполі. І я не уявляю, як ми зможемо все це отримувати в умовах, коли Британія та ЄС розірвуть відносини без жодних домовленостей на майбутнє. Олівер сподівається, що Брекзиту все ж не буде і робить все можливе, щоб так і сталося. Зокрема, зараз пропонує 25% знижку усім клієнтам, які напишуть листа до свого депутата з проханням про другий референдум. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Берліні шукають злочинців, які пограбували ювелірну крамницю. Напередодні двоє невідомих на автівці протаранили вітрину магазину з коштовностями. Сталося це в районі Шарлоттенбург, неподалік від знаменитого торговельного бульвару Курфюрстендам. Через вибите машиною скло нападники увірвалися всередину і, погрожуючи продавцям зброєю, забрали цінні годинники та інші ювелірні вироби. Одного продавця у стані шоку довелося доправити до лікарні. Грабіжникам вдалося втекти разом із награбованим. Крадену машину вони покинули на місці злочину. Аеропорт Ньюарк в американському штаті Нью-Джерсі призупинив роботу через безпілотники. Два дрони помітили над приватним литовищем Тетерборо, яке розташоване неподалік від Ньюарка. Вони летіли на висоті 1 кілометр. Інформацію про безпілотники передали до правоохоронних органів. Рейси відновили невдовзі після інциденту, але керівництво аеропорту спільно з правоохоронними органами розпочало розслідування. Аеропорт Ньюарк входить до 10 найбільш завантажених аеропортів США. У Токіо представили роботизованого собаку Копа. Невеликий чотирилапий робот, обладнаний камерами замість очей, штучним інтелектом та доступом до інтернету. Він може наглядати за будинком, дітьми або навіть домашніми тваринами. Розрізняє людей, ходить за ними і виконує функцію розумної камери спостереження. Зображення з його електронних очей можна вивести собі на смартфон і спостерігати за тим, що коїться вдома. Коштує такий собокоп $3000.
Черговий готель без персоналу з'явився у світі. Цього разу в китайському місті Ханчжоу. Клієнтів там обслуговують роботи, якими керує штучний інтелект. Машини зустрічають туристів, реєструють їх, допомагають заселитися у номер та навіть підказують гостям, які пам'ятки варто відвідати та де можна смачно поїсти. Усі номери були розпродані миттєво, тож цього року у Китаї планують відкрити ще 50 таких роботизованих готелів. Надшвидкісний потяг «Гіперлуп» запустять у комерційне використання вже у 2022 році. Про це заявив генеральний директор компанії Дік Алборн у інтерв'ю телеканалу CNBC. Він також натякнув, що охочі можуть узяти участь у тестах новітнього потягу вже до кінця року. Однак для цього мають підписати відповідну угоду з відмовою від претензій. Насамперед, «Гіперпетлю» протестують на території Об'єднаних Арабських Еміратів. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць о 20-й годині. Не пропустіть його, а я прощаюся до завтра. На все добре.